Ольга Мельник принесла на нашу зустріч куплені в хмельницькому магазині курячі тушонки. 5 півлітрових банок по 30 гривень одна. Ольга каже, ціна здалася їй підозріло низькою, а оскільки банки були без етикеток чи іншого маркування, супровідні документи були написані від руки, викликала поліцію та написала заяву про цей немаркований товар. Принесла папірець, мені показала. На папірці було написано від руки тушонка, бімбом. Не було ніякого ні підпису, ні печаті, ні дати пригодності, ну зовсім нічого. Я кажу, може це волонтерські тушонки? Ні, нам привезли з бімбом. Я взяла 5 банок, розрахувалася карточкою, чека вони мені не дали з касового апарата. У магазині, де Ольга, каже, купувала ці тушонки, таких на прилавках вже нема. Сергій Гадаль, який називає себе продавцем, розповідає, саме він займається завозом товару. Документів на тушонки по 30 гривень від Сатанівського плодоконсервного заводу з торговою маркою «Бімбом» Сергій не показує. Документи всі я предоставлю відповідним органам. Приходив дільничий, я йому дав пояснення, я йому надав всі необхідні документи. Та, каже, купив тушонки в жінки, яка назвалася представницею Сатанівського консервного заводу і показала копію сертифікату на продукцію. Я її купив по 25. Сказала, що є тушонка, хороша, курята на другий сорт, хороша ціна. Заводу Сатанівського консервного заводу. Такі тушонки могли бути продукцією, яка справді перероблялася на Сатанівському консервному заводі, розповів телефоном його директор та власник марки «Бімбом» Віктор Гуменний. Коли почалась війна, в нас багато хто до нас звертався, волонтерів своїм сировиною приїжджав, ми їм безкоштовно переробляли, при умові, що воно піде в армію або нам на якісь приюти. За його словами, у березні на прохання волонтерів виготовили на заводі понад 15 тисяч банок тушонок, в тому числі й курячих. В травні – понад 5 тисяч банок. І спеціально їх не маркували, щоб тушонки не потрапляли в торговельну мережу, а за призначенням – армійцям на передовій. Директор каже, одразу приїхав Хмельницький, як тільки дізнався про тушкованки з курятини по 30 гривень. Я на другий день під'їхав в цей магазин, сказав, що я власник цієї торгової марки. Хочу розібратися, як так сталося, що її продаєте під новою торговою маркою тушонки. Поможіть мені знайти, звідки воно взялося. Чи це мої волонтери продають, кому я роблю, чи це хтось другий. Та, каже, в магазині йому відмовилися допомогти. Зараз ми просто будемо збирати допомогу, направлено відправляти ті частини, які я знаю точно, що воно прийде за зазначенням. Ольга Мельник каже, спілкувалася з Сергієм Гадалем телефоном, коли купувала тушонки, і той їй нахамив. Сергій Гадаль це заперечує та каже, це Ольга безпідставно звинуватила його в соцмережах у продажі гуманітарки. На весь інтернет звинуватили наше маленьке підприємство в тому, що ми торгуємо гуманітарною допомогою. Ольга Мельник каже, хоче з'ясувати походження продукту. Якщо це не волонтерська, я вибачуся, але якщо це туди, то я... Чи насправді в магазині продавали призначену армійцям тушкованку, має з'ясувати правоохоронці. А чи може в торговельній мережі продаватися продукт без жодного маркування? Спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в області Олександра Титарчук каже, це заборонено. Немає значення, чи це тушонка, чи це будь-який інший харчовий продукт. Він має бути маркований. Назва, чітке маркування, виробник, термін придатності або жити до і умови зберігання. Літня пора – це небезпечно для здоров'я. Сергій Гадаль на запитання, якби хтось із покупців отруївся продуктом невідомого походження, відповідає. Якби хтось отруївся, якби зараз сюди самоліт впав, а ми тут стоїмо. Стосовно документів, то Олександра Титарчук розповідає, реалізатор товару на запит споживача зобов'язаний надати супровідні документи. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.